зараз вже от, ми підходимо до екватору роботи цього скликання Верховної Ради. Це вже 2.5 роки минуло. І я хочу вас запитати, от ви ніколи не були, наприклад, помічені в кнопкодавстві. Як вам вдається утримуватися від цього? Ну да. Як до цього? Ну, у мене такого бажання і нема, хоч є, да, деколи виникають такі бажання, коли у залі не вистачає людей, от, і ти бачиш, що цей закон, дійсно, який голосується, був внесений в Верховній Раді і розглядається, і зараз його потрібно голосувати, бо він дійсно буде потрібний для нашого українського народу. Тоді є таке бажання, але я стримую, що а чого я повинен це робити. Нехай ті депутати відтак відповідають за свої вчинки, чого вони не були, чого вони не голосували, чого я повинен за них підставлятися, повинен за них нажимати кнопку. Не задля цього я сюди прийшов, щоб за інших депутатів голосувати. І таким чином, такими переконаннями я себе переконую в тому, що не стоїть нажимати чужі кнопки. В вашій фракції один з найкращих показників відвідуваності Верховної Ради. Як у вас є якась от партійна дисципліна? Тобто вам якось спеціально говорять, там треба ходити, треба відвідувати? Чи це депутати просто такі сумління? Ну, це все залежить від депутата, від його совісті, від того, за чим кожен депутат сюди прийшов. Розумієте, хто прийшов заховатися за депутатський мандат, хто прийшов далі прикривати свій бізнес, а хто прийшов дійсно працювати у Верховній Раді, голосувати, приймати рішення, знаходитись на своєму робочому місці, а не вирішувати якісь там кулуарні питання. Дякую.